Внаслідок обстрілів Миколаєва російськими військами поранення отримують не тільки люди, а й тварини. З-під завалів промислового підприємства волонтери Червоного Хреста дістали пораненого собаку. Господарі тварини втратили будинок внаслідок чергових обстрілів міста, тому на перетримку вівчарку забрав один з волонтерів. Зараз собаці необхідний догляд та лікування. У неї був з лівої сторони косий оскольчатий перелом повздовжної кістки тазової, де ми її поставили титанову пластину, зафіксували місце перелому. Після чого її стан на даний момент оцінюється як стабільний. Це не єдиний випадок, це вже третя тварина, яку ми витягаємо з-під завалів. Це і собаки, і кішки. Хоча це і не є роботою, завданням Червоного Хреста на надзвичайних станах, але це жива істота. І в даному випадку собачка мала господаря, господарів. Вони, на щастя, вижили. І хоча наразі, зважаючи на те, що вони тільки шукають собі місце, де вони будуть оселятись після того, що трапилось, цю собачку ми заберемо. Один із волонтерів Червоного Хреста, маючи там і власних тварин, погодився потримати її в себе, пообробляти ці рани. Ти був, тебе було.